природні покриття. Комунальні служби, приватні підприємства, які якимось чином мають відношення до комунікацій, включаються в ці комунікації після себе, не здійснюють прибирання, якесь. Це все розтягується дуже на довгому часі, хоча всі не розуміють, що все можна робити швидше. Можна в зв'язку з погодними умовами зробити тимчасовий ремонт. Як ми вже щойно спілкувалися, виходять в міську раду, можна, якщо самі запропонували, десь щось підсипати, якусь яму, щоб не була такою глибокою, десь щось зробити. В зв'язку з тим ми просто вбачаємо якусь, я б сказала, навіть службову недбальність, бездіяльність вашого боку як міського голови, тому що ви можете втрутитися, ви можете проконтролювати цей процес, але на сьогоднішній день нічого не робиться. Вчора ми провели експеримент. Навіть не експеримент, ми планували провести експеримент, а воно вийшло само собою випадково, що ми в ті ями попали. Чуть зіткнення не відбулося. Глибина ями понад 20 сантиметрів. Про що ми можемо говорити? Центральна вулиця. Вулиця переіменована на честь Героя України. Це позор, просто позор для нашого міста. Що ми вимагаємо, щоб не втратити ваш час, наш час, тому що всі зайняті? Ми вимагаємо створити невідкладно робочу комісію по питанню ремонту доріг і вулиць. Ми знаємо, що закладені програми на рік, ми знаємо, що є якісь кошториси, я буду говорити просто, що якісь є планувальні роботи, але ми вважаємо, що це все є просто тягнення часу і нашого терпіння, і кожен день, кожні півгодини, грубо говорячи, ламається чийсь автомобіль на цих вулицях. Тому вважаємо, що має бути створена якась комісія, яка принаймні має розподілити, що хто коли зробить, і контролювати, щоб це дійсно було зроблено. І ми би хотіли започаткувати практику у місті Чернівці по невідкладному ремонту, що може де тимчасовому ремонту цих ям. От утворилася яма. Не будьте байдужими до свого міста, ви керівник цього міста, дайте посілку в міськшепу. Це ваше комунальне підприємство, яке вам підпорядковане. Щоб вони ту яму засипали тимчасово, якщо зараз там у вас немає якогось кошторису на капітальний ремонт цієї ями. Потрібно якесь реагування. Ви також водій, ви також з тим стикаєтесь, у вас є службовий автомобіль, ви їдете, ви відчуваєте на собі ті ями. Давайте не будемо байдужими до нашого міста і зробимо наше місто Чернівці одним з кращих у Україні. Давайте будемо запозичувати якісь європейські практики, про що ви також говорили. Давайте будемо це втілювати. Але ми, громада міста, хотіли би також брати участь у цьому контролі. І обов'язково цю робочу групу ми просимо залучити представників наших громадських організацій і просто мешканців міста, яким не байдуже, для того, щоб ми знали, що відбувається, як відбувається, і теж могли озвучувати якісь терміни. Тому що це питання на наступній сесії ми це розглянемо, нас не влаштовує. Це є питання негайного реагування. Крім того, ми вимагаємо, так як сьогодні ми всі живемо в інтернет-мережі, дуже багато подій висвітлюється саме в інтернет-мережі, ми вимагаємо щоденної звітності від вас по факту виконаної роботи на сайті Чернівецької міської ради. І як публікації проєкту терміни цих ремонтів, так і по етапу публікації актуальної інформації на всіх етапах проведення цих ремонтних робіт на сайті міської ради. Може ще мої колеги щось добавлять, я вам хочу дякую і чекаю до вас відповідь. Дозвольте, хлопці. Можна? Можна. Добрий день, Олексій Павлович. Журналіст «Топ-корупція» Ірині Валерій Борисович. Хочу громадянам теж, ну, щоб при всіх вам сказати, випередити трошки вашу відповідь, ви можете будете казати, що немає коштів в бюджеті. А тепер до відома громадян. Ми робимо розслідування щодо паркувальних майданчиків у місті Чернівці. Паркувальні майданчики біля більш 30 паркувальних майданчиків, які ви віддали в оренду приватні руки. Депутату. А? Давайте речі стоїмо. Ні, давайте, чекайте, ви вислухайте, будь ласка, спочатку. А тепер дивіться, елементарні речі, Калинівський ринок, сотні мільйонів приносить, ми вже робили експертизу цього. Ми маємо в місті кошти, а якщо нема, то ми можемо повернути то во власність державне, ваш, міський бюджет, ті кошти. Дивіться, елементарна калькуляція. Особа, приватний підприємець, який має паркувальний майданчик нелегально, да, наприклад, навіть якщо воно легально, він сплачує 800 гривень в місяць, а сам 100 тисяч, 120 тисяч, а то і більше кладе собі в кишені. А давайте подумаємо, якби цих 100 тисяч, скільки ми за 100 тисяч гривень, наприклад, з одного паркування майданчика зробимо дорогу. От подумаємо. По-перше,
Вот вы правильно говорите, герой Майдана, да, например, сказал, герой. Проспект. Статус проспекта, вы знаете, что это? Это четыре смуги. Одну смугу, с которой вы видали, кому? Как там написано? Ілощу. Одна смуга біля Квіткового ринку, взагалі не існує, є паркування Майдану. Тобто він вже втратив статус проспекту. Розумієте? Так же саме, то вже давайте Калинівський ринок. Тільки завдяки Калини, паркувальних майданчиків, скільки сотні машин в день туди або і тисячі приходять, ми маємо і нелегально, розумієте, ми можемо без проблем зробити європейські дороги по всій Чернівецькій області. Да, не зараз, через місяць, через два, через рік, але зробимо. Натомість ви запустили процедуру розпуску депутатів. Давайте, може, припинимо цю процедуру, почекайте, розпуск депутатів, давайте. От ми громадськість прийдемо. Якщо не хочуть проголосувати, ми змусимо. Ну не може депутат проголосувати всупереч закону. Згідні, ребята? Ми громада, ми їх обрали. Не захоче взяти за шкірку, викинули до побачення. Немає в цьому. Не депутат має диктувати умови тут, не ви, як я Бурбаку сказав, а народ ми маємо диктувати. Ми вас найняли на роботу. Будь ласка, виконуйте ваші обов'язки. Ми багато не вимагаємо. Тільки наші конституційні права. Дякую. Можу я передати? Давай. По-перше, щодо звіту за виконання робіт щоденно на сайті міської ради. Наперед публікується від шефа, перелік по дільницям їхнім, що, де вони роблять. Це саме стосується міськ світла і інших комунальних підприємств. Щоденно на сайті це публікується. Тому дуже важливо заходити на сайт, почати це читати, перед тим, як вимагати від міської ради, щоб ми звітували. Що стосується ремонту доріг, ці всі групи є, плани є, більш детальні є присутні. Ярослав Денисович Кушнірик є головний інженер міськшепу. Проблематика одна по місту. На сьогоднішній день погодні умови не дозволяють розпочати асфальтування. Гравієм засипати, я перший починаю читати від вас в соціальних мережах, коли цей грабій весь розлітається від машин по дорозі і летить вам в скло. Це порушення технології. Як ми хочемо робити дороги? Правильно чи з порушенням технології? На сьогоднішній день вночі ще приморозки йде. Дорога волога, ямах калюжі. Якщо міськшеп почне асфальтувати, яку хвилю обурення це викличе? Завод готовий, всі матеріали є. День-два воно має підсохнути, прогноз вже більш-менш. Сприятливо на пару днів починається асфальтування. Розкопки готують, водоканал готує свої розкопки по центральним вулицям для асфальтування. Будь ласка, Ярослав Денисович, більш розширимо дати інформацію, а потім все обговоримо. Я вам директор, що буду реєструвати з вашого дозволу. Значить, по сайту. Ви по сайту анонсуєте, що ви будете робити. Ми вимагаємо звіту, що сьогодні зробили. Ми хочемо бачити, що сьогодні. Ми нічого ще не зробили. Напишіть, сьогодні залатали яму на Донеччині. Ми сьогодні залатали яму на Проспекті. Оце ми зробили. А ні, щоб нас по вулиці відключили світло, чи служби робити роботи. Правильно, що це повинні попереджати, але ще прозвітуємо. Друге, ви говорите про те, що є клас, є кошторис. Ми знову говоримо про те, що взяли це в час. Нас це не влаштовує, тому ми тут сьогодні зібралися. Не подумайте, що за нами стоїть якась політична партія. Я хочу на це звернути увагу, бо були питання про соціальних мереж. Хто зібрався? Абсолютно аполітичні люди, які не мають відношення до жодної політичної партії. Тут зібралися ті люди, які щодня їздять на своїх транспортних засобах. Це є наша власність, яка пошкоджується із-за вас, із-за того, що ви тут займаєтесь бездіяльністю. Я дозволю собі сказати це слово. Тому що інакше це не назвеш. У нас є плани, нас чекає завод. Я говорю від імені цих всіх людей. Зробіть їм це слово, щоб не була заява 20 сантиметрів. Зробіть її такою, щоб мені можна було проїжджати. Чому ми маємо порушувати правила дорожнього руху і виїжджати на зустріч у змогу, бо ми минаємо ту яму, тут не можна підсипати? Ще я зверну вашу увагу. Вчора, коли ми зафіксували перше ДТП на вулиці Калинівській, і виїхали на Щербанюка, працівники міськшепу почали швиденько латати яму коло газу, там де взагалі не то, щоб проїхати, там пройти неможливо. Я ще була на костелях, але тут яму обминула ногами, а не машини. Так вони вчора не зважали на погодні умови і підсипали. Тут ту яму підсипати можна, а інші не можна. От в мене про що питання. Зробіть тимчасовий такий
не плановий ремонт, це ж неможливо вже проїхати. Чи питання одне? Тому ми сьогодні тут. Вибачайте, чи питання немаловажне до міст Шепоту теж. Ваші ці ремонти, вибачайте за слово, дівчата, це до одного місця. Значить, в інших містах України, Європи, якщо асфальт покладений, ні одна собака, вибачайте за слово, не має права її розрити, щоб до своєї хати провести трубу. Є ГНБ, пане інженер, яке називається, якщо знаєте, горизонтально направлене бурені, щоб ви це знали, це по-російськи говориться, які дозволяє просто, не розкопуючи асфальт, провести, протягнути ті комунікації, які вам є потрібні. Розумієте? А ви що робите? Ви люки напхали, наставили зверху, той люк через два дні уломився, і ви починаєте вже воду копати, водоканал приходить, розриває, і цей асфальт, ці величезні кошти, які є витраченими, вони всі пропадають в вітер, розумієте? Якщо ви такий супер інженер, то ви повинні це знати. Заборонить, пане мер, у мене прохання, я думаю, народ підтримує, заборонить розкопки асфальтів. Введіть, будь ласка, цей апарат не є дорогий, вони є в Чернівцях у багатьох осіб, підприємців. Є такий апарат, спеціально під асфальт копає, проводить будь-які труби, будь-які комунікації. Дивіться, вгадили ви, що ви зробили. 8 років чи 6 років асфальт лежав, поки не розкопали трубу, якийсь депутат собі там строїв, якийсь гараж, провів собі красивенько трубу. Асфальт, шанс далі такий лишиться. І таких місць є купа. Бо подивіться, я вчора їхав по які це, як нарощу їхати на клуб. Це жах просто. Це жах, люди, добре, що це таке. І який ви після того інженер? Я не розумію, що ви хочете там розказати. То інженерний винахід, то класи вчора Мельниченко, ви викладали бруківку прямо в асфальт, вигрібали від сміття і клали прямо в бізу і зверху замазували на світлові. Це було о 14 годині 30 хвилин. Після того, як почалася наша акція, люди на Вінниченка почали класти там бруківку. Я приїхав поз, запитав хлопці, кажу, а нічого, що якщо вилетить з-під КАМАЗу, з-під колеса, там бруківка комусь в голову. Ну вибачте, це наказ нам так сказали, це технологія. Ну, це технологія, так. Дивіться, вони, може, не всі слухали. Я розумію всі претензії, все. Але я хотів би, щоб у нас була конструктивна розмова, так? Ще раз, беремо приклад. Давайте розберемо приклад Вінниченка. Єми жахливі. Є три, чотири варіанти, що з ними робити. Перший – заасфальтувати. Погодні умови не дозволяють якісно покласти асфальт. Другий варіант – засипати щебнем чи гравієм. Бетон, на вашу думку, не буде вилітати. Бетон можна тимчасово поставити, як всі використовують. Добре, а знаки не можна поставити. Секунду, можна зайти? Або затанкувати цю яму бруківкою. І четвертий варіант – лишити яму. Скажіть мені, що вам підходить? Подивіться на всі вулиці, ну немає знаків стільки місць. І людей немає, що це зробити за один день. Все повністю. Роботи розпочали, знову не зробили. Бо пробки. А як без пробок робити роботи на центральних вулицях? Пане мер, пане мер, пане мер, чекай. А бруківка то дорожня чи тротуарна? Тротуарна. 5-7 сантиметрів довжини. Ні, є гранітна бруківка ще. То була тротуарна. Пане мер, я чув, що ви тут кричали, що у вас є грантові гроші, 1,5 мільйона, за іншими цілями вами отримані, ви хотіли використати для пішохідних переходів. Ми от робили розслідування, коли була аварія, вбили дівчину на пішохідному переході, ви тут не були, я по телебаченню і чув, от ЗМІ може підтвердити, що ви сказали, що у вас є грантові гроші, які ви отримали для іншої цілі. Але ви можете 1,5 мільйона, ви порахували, використати для того, щоб облаштувати в місті пішохідні переходи. Так ми нарахували, там нема 1,5 мільйона. Куди ви хочете? Або витратили ви, куди ви хочете їх витратити? Про що ви говорите? Так то про те, що ви говорили по телебаченню. Я не говорю, покажіть мені це відео. Без проблем, я вам напишу. 1,5 мільйона гранта на які цілі? 1,5 мільйона, ви сказали, що ви маєте гроші. Зараз в бюджеті 1,5 грантові гроші. І маєте використати. Я вам привселюдно принесу, покажу. Це ваші слова. Ну давайте спочатку покажіть, потім будемо зустрічатися. Не питання. Бо я такого не казав, ви вже розказуєте, що ті 1,5 мільйона. Якщо вже мер такі речі каже, що не казав, то я не знаю, куди я прийшов. Є інший зал, де є інший мер, я туди зайду. Все, вибачте. Давайте, Ярослав. Відповідь за бруківку можна? Так що, яку відповідь? Яка тут бруківка? Зараз отримаєте відповідь. Будь ласка.
Доброго дня всім. Ми ще спільно з департаментом патрульної поліції здійснили об'їзд по місту і склали список доріг, де будуть першочергово виконуватися роботи. На тролейбусних, автобусних маршрутах і так далі від важливості. По такому принципу будуть здійснюватися ремонтні роботи. Далі. Що стосується цієї ситуації, станом на сьогоднішній день, коли не можна класти асфальт. От пані Ірина каже, зробіть хоч щось, тому що неможливо поїхати хоч градом, хоч щебенем. Буквально через 3 хвилини ви кажете, навіщо ми кладемо бруківку на Вінниченка. Пояснюю, тому що якщо ми покладемо гравій це на день-два, якщо ми покладемо щебінь це на 3, плюс небезпека того, що ви будуть вилітати